youngest, dear colleagues. The leadership of our Institute of World History Academy of Science of Ukraine and leadership of all Ukrainian Association of Entologists are very glad to see you here in our conference dedicated to the round table, dedicated to the anniversary of famous person, Indian person, Dr. Ambedkar. Let me present our guests. At first, Mr. Mina, your seat, please. At first, let me present the new Ambassador of Republic of India to Ukraine, Mr. Harty. The second, let me present to you his wife, Chami Anamika Harty. Let me present the counselor of the ambassador, embassy of Ukraine in India, Mr. Mina. Sorry. We have the other counselor. I'm a little there, yes. Sorry. then let me present for you the director of our great friend, the director of the Indian film in Ukraine, Ram Dange. Let me present the Mridula Khosh, chairman of board of East European Bureau of Development Institute. From Ukrainian side, the director of Institute of World History, National Academy of Science Ukraine, Mr. Kudrychenko Andrei Ivanovich. The deputy director of our institute, this is Tatiana Alexandra Mikhailova. The scientific secretary of our institute, Chami Girl Salashenko Victoria Vitalyevna. I'd like to tell you some words. Today, very interesting day for us because we gathered here to discuss some interesting story about history of India and the famous feature in India society. But at first, I'd like to get the floor in our round table, the director of our institute, Mr. Kudrychenko. Please, Andrei Иванович. Шановні гості, шановні учасники нашого круглого столу, я від лекції від імені нашого інституту щиросердно вітаю вас в нашому інституті, в нашій залі. Уважаемые гости, я от имени нашего института приветствую. Dear guests and colleagues from the name of our institute, I welcome you in this call. Мы щиро раді вітати всіх учасників, але в першу чергу пана посла і його дружину в наших стінах, в нашому інституті. We are cordially happy to meet here all of you, but especially His Excellency Mr. President, this one. Тим більше, що у нас це стало майже традиційним, що посол Індії, співробітники посольства Індії в Україні, часті гості в нашому інституті, в нашій установі. More of that has become even a tradition as His Excellency Mr. Ambassador and workers of Embassy of India to Ukraine are guests in our institute. І ми з великою шаною, вдячністю ставимося до кожного, хто виявив бажання і сьогодні тут.
Наприклад, наш посол в Індії, пан Адамайтіс, Валентин Володимирович. Колишній посол. Колишній, але колишній, як кажуть, не буває, ці колишні дипломати. У нас співробітники, наприклад, Конвалов Іван Сергійович, і, скажімо, подібні якості виступає сьогодні, але теж представляє в першу чергу посольство України у Республіці Індія. Також мені хотілося б підкреслити і наголосити, що у нас теж голова Всеукраїнської асоціації ідеологів, інші співучасники, активні, скажімо, учасники розвитку українсько-індійського співробітництва. І це теж показник того, що наш захід сьогодні викликав велику увагу у тих фахівців, хто переймається, хто знає або прагне знати краще Індію. Я хотів би в першу чергу, напевно, привітати пана посла і його дружину і вручити їй квіти. От. Mr. Schwert, the Chief of our Department of Asia and Africa, with a little present for you too. Мене шановна мадам Каті, від імені колективу нашого інституту і відділу історії країн Азії і Африки, дозвольте вручити такий символ України, такий сувенір про добру згадку про перебування у вас. І ми дуже сподіваємося, що ми будемо дуже часто зустрічатися і в цій залі, і в інших місцях, і разом плідно працювати на користь нашої країни. Мені дуже приємно, що приїзд шановного мого посла Індії, він символізує якісне поліпшення наших відносин, і ми будемо працювати і робити все для того, щоб зміцнювати цю тенденцію і поглиблювати її. For your love and for your thoughtful expression, she looks like me a little bit, right? And you make me very rich. Thank you very much. Дорогі колеги, я хотів би в своєму вступному слові і перш за все з огляду на наших гостей дати невелику, але таку панорамне бачення і нашої роботи інституту, і його місця у системі Академії наук. Наша Академія наук, як відомо, заснована у 1918 році. І першим президентом був Володимир Іванович Вернадський, всесвітньо відомий, скажімо, науковець подвижних наук. І буквально через деякий період часу ми готові будемо відзначити сторіччя нашої установи. Сьогодні Академія наук налічує десь більше 35 тисяч співробітників. Із них біля 20 тисяч – це наукові співробітники, тобто доктори наук, кандидати наук, наукові співробітники. Вони об'єднані у близько 170 інститутів науково-дослідних. Це не навчальні заклади, а науково-дослідні. У нас в системі Академії наук 14 відділів. Що ще хотів би сказати? Із цих 170 інститутів 10 – це
ну, 10-15, там, бо там ще є, ну, на рівні інститутів установи, які знаходяться чи перебувають у відділенні філософії, історії та права. І до цього відділення належить і наш інститут. Наш інститут створений як інститут з цією назвою, державна установа Інституту освітньої історії Національної академії наук України в 2012 році. Тобто не так там, але він як інститут є спадкоємець інших установ, які були створені за роки чи роки незалежності в нашій державі. Спочатку це був Інститут східноєвропейських досліджень з 1992 року, потім у 2001 році перейменований Інститут європейських досліджень і в 2013 році вже так, як зараз називається, державна установа Інститут освітньої історії на Україні. Склад нашого колективу десь біля 90 осіб, із них це більше 70 наукових співробітників і кілька є, там, скажімо, допоміжних персоналів. У нас в інституті 5 відділів. І от один із відділів, інтереси, які сьогодні він представляє, і головне, скажімо, модераторство, це відділ історії країн Азії і Африки. Тобто величезний перелік країн, самих різних, за історією, культурою, за економічним розвитком. Наші фахівці в цьому відділі намагаються, ну, узагальнювати їх досвід, вивчати і сприяти нашим державним установам до розвитку продуктивної співпраці. Голова чи керівник цього відділу В'ячеслав Олександрович Швед. Ну, вже ми його бачили і самий активний, може, і не тільки у відділі, а й в інституті, співробітник Ольга Іванівна. Вона, я пригадую, що коли ми в різних інститутах, на різних площадках працювали, виявляла неабияку зацікавленість в об'єднанні наших зусиль. Але склалось, ну, напевно, там зверху видніше, так само, як і хотілося, що ми і функціонально працюємо в одному, в одній установі, ну і по духу прихильники розвитку україно-індійських, перш за все, в даному випадку стосунків. І в тому ключі, що одна із монографій, ну, скажімо, монографія для нас це важливий показник, вийшла в нас в Інституті європейських досліджень, ну, ми на етапі вже сходження всесвітньої історії, з однієї дисертації. От. Теж дипломат наш, Люда Давидович, Людмила Давидович написала. І я коли прочитав, і ми читали, я, і Тетяна Олександровна, Вікторія Віталіївна, інші наші співробітники, бо ми рекомендували роботу. Я багато почув, ну, і зрозумів позицію Ольги Іванівни. Вона один із перших ідеологів в нашій незалежній державі і продукувала цей напрямок розвитку, зміцнення відносин наших двох держав. То ця дисертація, яка потім перетворилася в монографії, мала назву так: «Політика Індії щодо країн пострадянського простору». І я одне, що побажав, і ми тоді так, скажімо, впроваджували це, щоб україно-індійські або індійсько-українські відносини були більш вибухло представлені в цій монографії, на відміну від дисертації. І мені видається, що і автор, і ми доклали чимало зусиль, щоб ця, скажімо, складова була виразною у монографії. Але, як кажуть і великі мислителі, і практики, теорія мертва, політично зелене, древо життя.
дерево життя. То найкраща, скажімо, складова – це наша безпосередня робота, влада, розвитку відносин. І я щиро радий з того, що сьогодні ми зібралися з, ну, з нагоди видатного, чи на пошану видатного науковця, політика і практика, професора, який закінчив, ну, чимало, скажімо, має наукових відзнак, закінчився в Сполучених Штатах, в Великобританії. Знаючи їх політичну, скажімо, конституційну практику, взяв все, що вважав потрібним для національного ґрунту, для Індії. Амбедкар законно, чи, скажімо, по праву називається один із співавторів або і засновників, чи розробників Конституції Республіки Індії. І я, ну, для себе багато що відкрив, коли готувався. Не буду сьогодні говорити багато. Думаю, що кожному є що сказати. От єдине, я що хотів, на чому наголосити, що у нашому суспільстві більших, які переживають перехідний період, часто побутує уявлення, що демократія може бути там за певних тих чи інших умов. Ну, одні кажуть, що тільки високо розвинете суспільство, коли великий чи мінімальний достаток, але мінімальна ця межа значно вища, ніж інколи буває у перехідних суспільствах, тоді лише може бути демократія. Ну, індійський досвід і, скажімо, практика впровадження Конституції в Індії, конституційних засад, доводить інше, що коли є політична воля, коли є світлі голови, то навіть в такій, скажімо, країні, а країна Індія, ну, ми знаємо, це величезний світ, це, ну, важко осягнути спочатку, що вона собою є, але більше мільярда жителів, так, потім 600 різних структурних одиниць, 4, скажімо, релігії, ну, інших складових, які говорять про, ну, строкатість населення, строкатість громадянського суспільства. Але як не дивно, там є і фундамент закладений громадянського суспільства. Я не буду про інші складові говорити. Єдине скажу, що оця національна специфіка в даному випадку підкреслює, показує силу і можливості не тільки Індії, а й інших країн, які стали на шлях демократичного розвитку, які прагнуть побудувати значно заможніше суспільство і більш порядкове. Я не буду говорити про історію, там, скажімо, що я для історика це і цікаво, і корисно, але я сподіваюся, що ваш досвід, ваша практика така толерантного співжиття, такої, ну, широкої палітри громадськості, структурних різних утворень, культур, релігій, каст, скажімо, це говорить про те, що дійсно наші можливості можуть і повинні бути значно більше. Я дякую за увагу і щиро-щиро радий нашій сьогоднішній жизни. Dear guests, dear colleagues, after the greetings of our director, I'd like to inform you about our regiment. Please, attentively. Greetings, 5-6 minutes, please. Reports, 15 minutes. Discussions, 6-7 minutes. After these greetings, we have some very interesting scientific reports
And I present you the authors of our reports. And now, some words of greetings, not report, from the Ambassador of Republic of India in Ukraine to Mr. Kachin. Уважаемые дамы и господа, доброе утро. I am really happy to be present here today. And I'm actually surprised that this room is so full. Я удивлен, что эта комната настолько полна людьми. This is a pleasant surprise. I would like to really thank Mrs. Olga Lukash for taking all the initiative in organizing today's event. Я бы хотел поблагодарить Ольгу Ивановну за инициативу в организации этого мероприятия. As the president of the Federation of Ukraine Association of Indologists, I appreciate her initiative and thank her for the program that she has set for the whole year. Как президент Украинской ассоциации индологов, мы очень благодарны вам за то, что вы организовали это. I am also quite grateful that National Academy of Sciences of Ukraine and Institute of World History have collaborated with all Ukrainian Association of Indologists in organizing today's function. Я также рад, что Национальная Академия Наук и Институт Всемирной Истории совместно с Всеукраинской Ассоциацией Индологов скооперировались, чтобы сделать это событие. As this is just an opening word of welcome and greetings, I would like to stop here, and when it is time to report, I will speak on the life and work of Dr. Ambedkar and how the Indian Constitution has affected Indian society. И так как это только вступительное слово, я бы хотел здесь остановиться, и в моем последующем докладе я расскажу про жизнь и работу доктора Амбедкара и как Конституция Индии влияла на общество Индии. Before I stop, I must thank everyone here also for the recognition and the presents that have been given to my wife. Перед тем, как я остановлюсь, я хотел бы поблагодарить всех за присутствие и за подарки для моей жены. Today she is here for as my wife, but she is herself quite an expert in the area of science, in the area of science of art and culture. Сегодня она здесь присутствует как моя жена, но по сути она эксперт в искусстве и культуре. So if you ever decide to hold a seminar in world culture and art history, you can take her as a speaker. Если вы захотите организовать семинар по мировой культуре и искусству, пожалуйста, можете пригласить ее в качестве спикера. Thank you. Thank you so much. And now some greetings from Ukrainian side. I'd like to present you the ambassador of Ukraine to the Republic in India in 1998 at 2000, Mr. Adamaitis Valentin Vladimirovich. Some words from me. Valentin Vladimirovich was one of the first Ukrainian ambassadors in India and helped many our scientists in our scientific relations. Thank you very much for you. Я тобі говорити українською мовою. Because we know I speak in Ukrainian, and also I prefer sitting, if you don't mind. Мені здається, що сидячи краще доповідати, точніше. Ну, перш за все, я хотів би скористатись цією нагодою і сердечно привітати його високоповажність пана посла Індії в Україні, пана Мануджа Кумара Бхарті, а також пані Бхарті. Це дуже приємна нагода для мене завжди поспілкуватися з вами вчергове. Тому що я дуже відданий справі українсько-індійських стосунків, люблю Індію,
трошки розумію, як мені здається, хоча я не можу сказати, що я зрозумів Індію до кінця, тому що це такі, така цивілізація, яку можна вивчати все життя. Також хотів би привітати шановних учасників круглого столу, присвяченого 25-річчю дня народження доктора Амбедкара, шановних фахівців, індологів, організаторів заходу і, в першу чергу, президента Асоціації індологів пана Ольгу Іванівну Лукаш, і побажати всім рівними і зацікавленими роботами. Я так впевнений, що наступні виступаючі і фахівці з цих питань будуть більш детально зупинятися на житті пана доктора Амбедкара. Я все ж таки запропоную кілька коротких думок по темі сьогоднішнього заходу. Доктор Амбедкар – це видатний політичний діяч війни, борець за права найнижчих каст недоторканих. І історики та політики вважають його одним з батьків Індійської конституції. Представник однієї з найчисельніших нижчих каст Махараштри, Махарів, він зумів отримати середню освіту на батьківщині, а потім продовжив цю освіту за кордоном, зокрема в Сполучених Штатах, в Об'єднаному Королівстві Британії і в Німеччині. У 1923 році Лондонський університет присвоїв Амбедкару ступінь доктора права. Він також з успіхом склав спеціальні екзамени на право адвокатської практики. Його ім'я було внесено до списків адвокатів Верховного суді Великої Британії. Вершиною, безперечно, вершиною політичної кар'єри пана Амбедкара була його участь у якості керівника Апеляційного комітету Конституційної асамблеї Індії в підготовці тексту діючої з 26 січня 50-го року і до теперішнього часу Конституції Республіки Індія. Махатма Ганді і Джавахарлал Неру рекомендували його на керівництво процесом підготовки Конституції. Людина надзвичайно особистої честі, найбільше в Індії спеціаліст правових конституційних питань, Амбедкар підготував за участі низки видатних індійських політиків проєкт Конституції, якої не знала світова історія. В її основу він поклав некомуністичні демократичні принципи. Конституція підготовлена доктором Амбедкаром та його колегами, діє вже понад 65 років. Вона декларує федеративний, республіканський, демократичний державний устрій Індії. Позитивний зміст Індійської конституції полягає в тому, що у жодній з інших нині діючих конституцій немає настільки глибоких та вичерпних визначень фундаментальних прав людини. Ну і безперечно можна сказати, що досвід доктора Амбедкара в його конституційній творчості може за сьогоднішніми обставинами бути певним чином використаний і в Україні. Я ще раз хочу підкреслити, що я завжди вважав і вважаю, що українсько-індійські стосунки мають носити і носять стратегічний характер. Індія – це наддержава цього століття. І кардинально важливо для України мати Індію не тільки як партнера, але і як вірного друга. І історія наших стосунків, вона мала різні, скажімо, аспекти, переважно позитивного характеру. Але мені здається, що взаємна симпатія між українцями і індійцями, вона закладена на генетичному рівні. Я не буду заглиблюватись у дуже прадавню історію, але взаємні обміни між праукраїнцями і індійцями існували на протязі багатьох тисяч років. От. І це вже доведений факт, у нас є дослідники, які цим займалися і продовжують займатися. Тому дозвольте ще раз побажати успіхів цьому важливому заходу, а також хотів би проголосити заклик до «Хай живе
українсько-індійська дружба та взаємовигідні спілкування. Володимир Володимирович, ми дуже вам вдячні за те, що ви знайшли час прийти до нашого заходу. І я хочу зробити об'яву, що господин Адамайтес недавно став у нас президентом Товариства Українська Індія. Всі індологи, що тут присутні і що не присутні, дуже цьому раді, тому що ми Володимира Валентина Володимировича знаємо давно, знаємо як людину, яка дуже неравно дихає відносно до Індії. Сам я від себе додам, що я фактично був засновником цього товариства. Був засновником. В 91-му році я його зареєстрував, хоча це робилося за дорученням відповідних органів, але значить, якраз перед це робота, яка продовжувалась протягом десь 4-5 років, збирав правління, погоджував з усіма інстанціями. І якраз на 91-й рік прийшлося час реєстрації товариства, а тоді мене запросили в Міністерство закордонних справ працювати, і я передав ці справи, як відповідальний секретар на той час передав це Валентині Федорівні Устиновій, а також Володимиру Івановичу Нічипороку, який був першим президентом, а головою правління в радянський час був міністр культури Олененко. Але він недовгий час побув, тому що Радянський Союз розпався, і тоді вже в українські часи незалежності вже був обраний пан Чепорук, він кілька років очолював це наше товариство. А потім був пан Юрій Білецький, 20 років беззмінно. Ну, і звернулися до мене, коли я вже став пенсіонером, кажуть, ну, повертайтесь назад. Повертайтесь додому, то я погоджуся. До чого ви це повісно? Я хочу додати, що на наших заходах індологічних, хоча вони і академічні, ми завжди намагаємося зробити дуже теплу, дружну таку обстановку, неформальну. Я думаю, це непогано, тому що Індія така країна, яка вимагає до цього, і інакше це і не може бути. І хочу ще додати, що дійсно Товариство Україна і Індія за роки існування зробили дуже великий вклад у розвитку наших культурних зв'язків між двома країнами. І дуже допомогло це товариство свій час в створенні нашої наукової академічної асоціації, Всеукраїнської асоціації індологів, за що їм низькі поклони. Продовжуємо. Наступне привітання я хочу надати дуже цікавій особистості. Це жінка унікальна, вона індіанка, її багато знають в Україні людей, в інших організаціях, інститутах. Я її знаю дуже давно, колись вона була студенткою Інституту міжнародних відносин, була аспіранткою, і я мала за честь бути нею опонентом. Вона з перших вивчила українську мову індійських студентів в Україні, написала дуже цікаву наукову роботу і була ініціатором, організатором Інституту Східна європейських досліджень, які дуже плідно працюють. Я хочу надати їй кілька хвилин для привітання. Будь ласка. Доброго дня, шановна пані головуюча, шановні високоповажні гості, посли і представники дипломатичного корпусу, науковці, друзі, студенти. Я спочатку, мабуть, говорю українською, привітаюся, і оскільки я не буду виступати, і Олена Валентина сказала, декілька думок просто скажу у продовженні того, що сказав Валентин Володимирович, що для нас має значення в Україні постать Амбетка і Госпадщина. Вірніше, Амбетка – це те, що, знаєте, для мене трохи особисте, таке маленьке нагадування дитинства.
З ним співпрацював мій дідус, який був досить серйозним фінансистом. І я бачила його економічні праці на столі його. І весь час думав, хто це. А потім вже, коли стала дорослою, вже поступово так ось життєвий шлях так от склалося, що більше дізналася. І він дуже пошанована особа завжди в інтелектуальних колах Індії. І про це всі послідуючі виступаючі розкажуть, а я просто декілька думками хотіла з вами поділитися, чому Амбедкар і що для України може бути. Лише це мої такі особисті думки, не є офіційною опінією інституту, яку я очолюю і представляю. Попри те, що він був очільником комісії з написаної конституції, передусім він був економістом. І мені здається, той економічний кредит, який має Індія, дуже багато заслугам Амбедкар. Згадаємо тільки, що в нього були такі цікаві роботи, древньоіндійська торгівля. Другий він написав, що національний дохід Індії, історичні аналітичні дослідження. І в цьому аспекті і написав про касти в Індії, механізми, генезі і розвиток. Вже не можу не згадати роботу, яку я сама бачила з дитинства, проблеми рупі, істоки, витоки і рішення. І він на перший погляд це просто оцінював втрату від колонізації Індії стосовно грошового простору. Це дуже цікава робота. Я думаю, тут не дуже історичний паралел, але що стосується проблем гривні, мабуть, є що вивчати і розуміти. Що стосується розмаїття, я думаю, що тут і внутрішній компонент, і зовнішній компонент. Дуже серйозна його робота, це просто було, мабуть, і не дуже, дуже суперечлива. Це «Who were the Shudras?». Це дуже така, ламає багато стереотипів, і він виступає проти теорії, що арії прийшли до нас ззовні, так? І він вважав, що і Дева, і Асура, які були, вони були різні групи всередині одного народу і мали протилежний погляд. Тому, але це буде дуже серйозно вдарити по деяким вже усталеним уявам те, що є в Україні. Ну, ми не можемо не згадати про те, що як він був проти статті 370 стосовно статусу Кашміру, але все ж таки це залишаємо поза увагою, тому що це теж історія, і ми мусимо про це згадати. Далі, значить, я би це ще підкреслила стосовно розвідку такого, знаєте, розмаїття, про що, можливо, зараз говорять. У нього є робота «Waiting for a Visa». Цікава робота, яка теж хоче ламати той бар'єр і скляну завісу, glass ceiling, да? І які були, мабуть, не тільки glass ceiling, тоді було справжній такий, така стеля, яку не можна було подолати. Україна зараз подолає певні бар'єри, які є в міжнародній площині. І, можливо, є всередині країни є гендерні відмінності, дискримінації стосовно віку, різні походження етнічні, і між взагалі розвиненого світу і нерозвиненого частиною. Мені здається, що тут ще одна така думка, хоча Угорщині про це вже зробили, і ми з угорськими партнерами про це вже говоримо, що виключення ромського народу дуже часто в Європі, в європейських наукових колах вважається, що це щось може бути порівняно з тим, що були з недоторканими особами в Індії. Але сьогодні порядок денний, мені здається, краще всього Амбедкара можемо розуміти, шанувати і продовжити його незавершену роботу, якщо ми будемо думати про інклюзивність і про управління, де найбільша кількість людей якісно можуть співпрацювати і брати участь. The best way to remember Amdekar, to continue his legacy, will not be only discussing the debatable issues, but how to promote the idea of inclusiveness and participatory governance, as we find in different documents. Thank you for the attention.
Thank you very much. And the next greeting is from Ram Lang, our great friend of our scientists in Ukraine, the director of Indian film in Indrayani Overseas. He helps us many. Thank you very much, Lou, for our deep attention, for our not simple work. Thank you. Please. Високоповажний господин посол, я не буду тратить время другой аудитории, потому что передо мной интриги, услышать прекрасный выступ господина посла, прекрасный выступ, столь симпатичный для меня, которых знаю выступающих сегодняшних ораторов, поэтому я буду лучше молчать, больше слушать. Но я единственное хочу сказать, что меня связывает с господином Амбедкером то, что он со мной земляк, из штата Махарашт. Мы говорим, мой родной язык, это тоже его был родным языком. В детстве я был впечатлен его аспектами социальной жизни, политики, то позже я начал интересоваться также с аспектами его изучения экономики и большими достижениями. Я хочу сказать, что доктор Амбедкар – это имя, которое ассоциируется индийской славой, а услышав которого, увидев его фотографии, прочитав его работы, восполняется сердце гордостью, он всегда будет оставаться в сердцах миллионов индусов, за которые он не только боролся, а реально своей жизненной деятельностью закрепил их право равенства, равноправия и осуществил мечту миллионов людей быть одинаковым в индийском обществе и жить одинаково, как все остальные. Мы гордимся, что Индия есть гордиться такими великими сынами, как доктор Бабасаеб Амбедкар.